У Запоріжжі ДТП з жертвами загиблих відразу троє. Трагедія сталася вночі у комунарському районі міста. Водій Ланоса перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Машина в результаті злетіла на бордюр та перекинулася. У салоні перебували водії, троє пасажирів. Двоє хлопців загинули на місці. Третій помер дорогою до лікарні. Хто саме був за кермом, наразі невідомо. Молодий чоловік, який вижив, перебуває у важкому стані. Тож брати в нього свідчення наразі не можна. Відомо, що усім хлопцям по 22 роки вони щось відзначали і були на підпитку.